сьогоднішня кава із перцем особлива. Вип'ємо ми її в кабінеті столичного міського голови. Бо Віталій Кличко – справжня світова зірка, і чуток про нього ходить ого стільки. От, наприклад, ви чули, що він дуже суворий шеф. Вразити боксера може кожен, не кожен встигне вибачитися. Я матиму на увазі. А ще ми чули, що він дуже вправний перукар. А сина так же стрижете в житті? Після того, як його я стриг, він заплакав. І подейкують, він використовує особисті зіркові знайомства задля роботи. Це був, він мене цим вбив. А от що із цього правда, ми зараз і запитаємо. Віталій Кличко, 48 років. Шестиразовий чемпіон світу із кікбоксингу. Багаторазовий чемпіон світу з боксу за різними версіями. Має звання вічного чемпіона WBC. Перший українець, який потрапив до міжнародної зали музею боксерської слави. З 2014 року на посаді мера Києва. Має молодшого на 5 років брата Володимира. Одружений з Наталією Єгоровою, колишньою спортсменкою і фотомоделлю. Разом пара виховує 3 дітей. Він добре розуміється на нюансах зйомок. Сам за лічені хвилини вдягає радіомікрофон і не без гордості зізнається. Ніхто краще за нього в Києві селфі не робить. Кожного дня у мене прийом громадян. І завжди він закінчується, а можна зробити селфі. От. І я можу сказати, я кращий селфі-мейкер. Я вже знаю кожну марку телефону, я знаю, як це робити. Більш того, у мене такий, я кажу, у мене дуже довгий холдер, а руки достатньо довгі. І я знаю, де світло, як правильно встати, щоб фотографія була завжди гарною. Та все ж почнемо з нашого традиційного кавового запитання. Тут магічно з'явилася кава, її ваша помічниця принесла. Ви завжди чорну п'єте? Яку приносите, куп'ю. Тобто ви не капризуєте? Я відверто хочу сказати, я каву почав пити останній час. До цього, ну так, я не сказав би, що я колись там полюбляв каву. Щоб бути в тонусі, так, іноді випиваю каву. Він часто розповідає, встає рано, лягає пізно. Але попри насичений графік, день Віталія Кличка вже багато років починається з тренування. Хочу я чи не хочу, я тренуюсь завжди. На цій роботі так багато навантаження, що там хтось шукає, як зняти навантаження різними напоями, от, з високим градусом. Це не важливо. Я не вживаю. У мене найкращий засіб знімати стрес – це тренування. В середньому скільки часу на тренування в день виділяєте? Півтори, максимум 2 години. Ви часто їздите в Києвом велосипедом? У мене 10 велосипедів, можете собі уявити, різне. Є різні дороги, і для кожного напрямку, для кожного тренування є свій велосипед. Ніколи не думав, що буду захоплюватися цим відом спорту. Бо часто ваше тренування переривають люди, які хочуть сфотографуватися? На велосипеді вони не встигають це зробити. Він справжній фанат велоспорту. Віталій був єдиним, хто навіть на інавгурацію президента приїхав цим видом транспорту. До речі, велосипед став причиною цілого буму жартів і мемів. І він радо про це згадує. Це велосипед, з якого я впав. Він вже увіковічений. Велосипед. Ці зробили його точну копію. Із закінченням спортивної кар'єри його життя кардинально змінилось. Це очевидно. Але, на його думку, не це головне. Я ніколи не стану чиновником. Там так званим політиком, який грається. Та є речі, до яких він звикає і досі. Не повірите, але це офіційний стиль в одязі. З яким задоволенням я приходжу додому і знімаю уніформу, галстук, кроватку, рубашку, одягаю спортивну, де не обмежує в рухах. Джинси, я дуже полюбляю джинси, але дрес-код на цій роботі потрібен. Я називаю це уніформа, робоча форма така. Хто вашим стилем опікується? Тому що я не чула ще ніяких зауважень з приводу того, як ви виглядаєте. Спочатку компанія Hugo Boss, Штрельзен. Ну, я модником я ніколи не був, але є стиль якийсь. Угу. Та зовнішній вигляд міського голови вкрай важливий. От і серед його сувенірів. А краватки – це в разі, якщо це різні костюми будуть? Це на різні випадки. Так, на день три нормально. Популярнішого мера в нашій країні треба ще пошукати. Звичайно, у цій пізнаваності є і зворотній бік. Але він ставиться до цього на диво просто. Чи ви меми про себе колекціонуєте? Їх так багато приходить. Ну, це, знаєте що? Для політика ситуація дуже погана, коли тебе взагалі не згадують.
Якщо про тебе говорять, якщо більш того, посмішки викликає, нормальні емоції, чому ні? Ну, ви знаєте, я чула таку чутку, що половину мемів про себе придумуєте ви, правда? У мене часу для цього немає. Часто критика буває абсолютно безпідставна. Чи це вас зачіпає? Критику потрібно сприймати як підсказку. Краще ставати кращим. І критики достатньо багато. Ви ображаєтесь взагалі, якщо, наприклад, там вам в обличчя скажуть якусь дурницю? Образити боксера може кожен, не кожен встигне вибачитися. Я матиму на увазі. Недавно до Києва приїжджав Том Круз. І ми не могли не розпитати Віталія про світову зірку. Адже стільки знайомств, як у нашого міського голови, мало хто має. Яким він спілкуванням? Ну, з Томом Крузом ми перший раз познайомилися. Це було в 2003-2004 році. Я тоді мешкав в Лос-Анджелесі і був такий до Олімпійських ігор. Ми разом з ним несли олімпійський огонь. Біля мене він стояв і так, думаю, який він маленький. Незважаючи на те, що світова зірка кіно, простий в спілкуванні, і ми знаємо один одного вже багато років, і можу сказати, за ці часи він не змінився. Можете собі уявити, ми пройшлися по Києвом, я зробив йому екскурсію, і скільки людей підбігало, як він з кожним вітався і з кожним робив селфі. Чи доводилося вам використовувати свої знайомства задля роботи, задля Києва? Постійно. Я постійно це використовую. До речі, 2 роки тому я приїхав, складна ситуація була з фінансами, і нам перед зимою не вистачає снігоперебиральної техніки. І я приїхав до німецького уряду, до друзів, танцював, обнімав, цілував. І знаєте що, натанцював, наобнімав і націлував їх на аж 17 автівок мерседесів, мани такі, знаєте, для снігоперебиральної техніки. Дуже вдячний. В житті суперчемпіона бували знайомства, які він особливо цінує. А хто була та знаменитість, та зірка, з якою вам найбільше хотілося познайомитися? Я був підлітком, і у мене в спальні була вся фотографія Арнольда Шварценеггера. Він був зірка спорту, а коли я прийшов до нього додому, я був дуже здивований, коли фотографія братів Кличко стоїть і Шварценеггера. Це був, він мене цим вбив. Я тоді не мог уявити, що колись Шварценеггер буде сидіти в першому ряду в боксерських боях, тримати кулаки, кричати, вболівати, після цього заходити в роздягальню після бою. І так сталося, ми почали в той час, коли я жив в Лос-Анджелесі, почали товаришувати. Бо ми вже довгий-довгий час зустрічаємося постійно. І завжди, коли він приїжджає до міста Києва, телефонує, каже: «Віталій, я прилетаю». Уявляєте? Виявляється, залізний Арні до нас навідується частенько. До речі, товаришує Кличко із іншим кумиром дитинства – Сильвестром Сталлоне. Вони разом навіть випустили мюзикл «Рокі» у 2012 році. Віталій і Володимир були продюсерами театральної адаптації відомої історії. Я своїх синів взяв презентація мюзикла «Рокі», яку ми разом робили з Слаєм. Сильвестр Сталлоне його називають Слаєм. Я взяв своїх дітей. Перший ряд. І він такий, знаєте, командує Сталлоне так, це зробити, це зробити. А я дітей посадив на ті місця, там, де підписано Кличко. Отак. Ей, хлопці, ей, guys, it's place for brothers Кличкос. Ці місця для братів Кличків. Один на одного дивиться, а він не знав, що мої це діти. Каже, we are brothers Кличко. Ми брати Клички. До речі, здається, тато він дуже турботливий, бо ми запитали його про головну перемогу життя. І знаєте, що він відповів? Знаєте, я можу сказати, я отримав настільки велике задоволення. Молодший син поїхав на змагання по плаванню в Люксембург, 400 учасників плавали, і він приїжджає і привозить медаль, каже: «Тато, я найкращий, перше місце». Я ніколи в житті, в своєму спортивному житті не радів жодної перемоги, як я радів цьому маленькому досягненню мого сина.
Між іншим, саме секрети Віталія Кличка як тата розкрив документальний фільм «Клички» німецького режисера Себастіана Дергарта. А сина так же стрижете в житті? Після того, як я стриг, він заплакав, тому йому зачисто не сподобалося. Після цього ви його не стрижете? Ні. Іноді, коли є час. А знаєте що, я виріс в сім'ї військового і перукарні. В гарнізонах ніколи не було. І завжди мій батько мене стриг, чи мама. І у нас так, я брата, тобто сімейний перекрій. Його родина мешкає в Гамбурзі. Вони бачаться нечасто, тому суворим татом бути йому не вдається. Хіба до педагогіки, коли постійно скучаєш за дітьми. З ними постійно мешкає їхня мама Наталія. Дружина. Вона найчастіше в Києві чи з дітьми за кордоном? За кордоном. Колись Наталія сказала в інтерв'ю, що вам не дуже подобається, що вона співає. Неї неабиякі вокальні дані. Ні, я підкалую. Є таке прислів'я англійською «Happy wife, happy life». Дуже важливо, щоб жінка була щасливою, а чим вона займається цією приватною. Ну, тобто, вона співає непогано, мені це подобається. Для друзів так можна поспівати. А для того, що професійно, це дуже складно, хоче, я не забороняю. З 96-го року ви в шлюбі, так, 24 роки. В чому секрет довговічності взагалі? За цей час, ну, були якісь сварки серйозні, там, рішення розлучитись? Ну, сварки у кожного бувають. Сказати, що за 24 роки нічого не було. О, за 24 роки стільки було! Ой, якщо почну розповідати. Ну, нічого такого екстравагантного. Як і в кожному шлюбі, є свої маленькі таємниці, є різні ситуації, життя, як у кожного. Вони весь час на телефоні. З дружиною, з дітьми і з Володимиром. Другим легендарним Кличком. Так само, як вся Україна пишається ними, Віталій пишається успіхами свого брата. Запам'ятала, коли дивилася бої Володимира, що ви найемоційніший взагалі вболівальник ever. Та мені завжди казали, що молодший щось робить якісь дурниці. І завжди було таке відчуття, не те він робить, потрібно так і так робити. І мені самому в рінзі було набагато легше стояти, ніж бути в куті мого брата. Хто у вас в житті найбільший вболівальник? Хто завжди лишається на вашому боці? Брат завжди поруч, і він найближча людина в світі для мене. Мама ніколи не дивилась наших боїв. І після боїв моєму мамі телефонували і сказали: мама, все гаразд, перемогли, не хвилюйся, без травм, все. Дякую мамі, що вона зробила багато років тому мені подарунок, тому що якщо б у мене брата не було, ну це б життя було взагалі. Я пишаюсь, що у мене брат найсильніший брат у світі. Я можу чітко про це сказати. Зараз, знаєте, що я пишаюсь? Зараз, знаєте, де він знаходиться? Політів в Гарвард читати лекції. Виділити стільки часу на інтерв'ю для мера – справжній розкіш. Його телефон не затихав протягом усієї розмови, бо він справді в курсі всіх подій. А отже, чутки, що він знає все, що тут відбувається – чиста правда. Віталій показав нам справжній центр управління польотами. З цього величезного комп'ютера можна перевірити все. Від кількості викликів на станції швидкої допомоги до пориву труб тепломереж. Тож ми не пропустили шансу запитати особисто. А якщо завтра сніг, ми готові? Місто готово до зими. Вся техніка перевірка вже у нас є. А от ми можемо навіть і побачити відеоспостереження по кожному із напрямків. Не так часто зустрічаєш людей, яким цікаво те, чим вони займаються. Унікально, але так само, як 20 років тому він був захоплений боксом, нині він фанатіє за Києвом. А от вдається йому чи ні, про це можуть судити лише містяни. Та для зіркового шляху розмова з мером нашого міста і гордістю нашої країни була великою честю.